Друзі, можливо, хтось і здивується, але я знову на кортах Ролан Гарос, де сьогодні відбувались дуже цікаві для нас події. Дві наші спортсменки боролися за виход до чвертьфіналу, а це один крок до медалі, і все ж таки одна туди пробилася, тому ми провели тут більше. Провели тут більше часу, і ви чуєте, тут ще пристрасті продовжуються. Пристрасті продовжуються, вболівальники продовжують болівати, а я продовжую вас інформувати про виступ українців на цій Олімпіаді, де ми, на щастя, вже маємо одну медаль. Отже, що я вам хочу сказати, друзі, сьогодні був лише один медальний для нас вид, це фехтування, фехтування на шпазі і командні змагання. Скажу так, що тут ми досягли найкращого результату в своїй олімпійській історії. Влада Харкова, Фейбі Бейжура, Дар'я Варфоломеєва, Олена Кривицька, вони досягли найвищого результату, посіли шосте місце, але при цьому головний тренер команди був дуже незадоволений тим, як дівчата фехтували, тому що у вирішальному першому поєдинку проти збірної Китаю свої всі сутички виграла лише одна Харкова. І ось так Богдан Нікішин сказав, коли одна спортсменка фехтує, то дуже і дуже важко досягнути позитивного результату. Потім була, коли вже боролись за п'яті, восьмі місця, була вдала сутичка проти збірної Єгипту 45-31, а потім знову поразка від збірної Кореї і підсумкове шосте місце. Є над чим працювати, але вперше з 2016 року ми представлені в командних змаганнях в жіночій шаблі і шпазі. Тому ось це такий маленький позитив. Але все ж таки потрібно додавати. Що стосується нашого розчарування футболу, десь очікуваний цей результат, потрібно було раніше досягати необхідного результату. Тут багато хто каже, якби ми виграли 1-0 у Ірака, ми пройшли б далі, ця команда. Але ви знаєте, що тут інша система підрахунку. Тут не особисті зустрічі, а тут різниця забитих і пропущених м'ячів. І тому навіть якби ми виграли там 1-0 у Ірака, то ми б не випередили суперника, а все одно посіли, у всіх би було там по 6 очок, да? І ми посіли також би третє місце. Тому тут треба було в першому, можливо, якби інші там були розклади, потрібно було Ірак перемагати 4-0. Тому ось така ситуація. Руслан Ротань сказав, що грали краще проти Аргентини, але програли 2-0. Все вирішила індивідуальна майстерність. На жаль, збірна України, олімпійська, про яку так багато говорили, зі скандальним присмаком. Я тільки не хочу, щоб ця поразка стала розмовами про те, що хтось там в цьому винен. Хтось не відпустив гравців. Всі знали про це, якого це рівня турнір, всі бачили, яке тут суддівство і рівень команд. Тому подякуємо хлопцям за все, що вони зробили, за цю перемогу, і будемо робити висновки наступного разу, якщо будемо пробиватися на ці олімпійські змагання. Так ми розраховували, звісно, на вихід в плей-офф, але маємо те, що маємо. Порадував, безумовно, наш срібний призер минулої олімпіади боксер Олександр Кіжняк, який боксував, ви знаєте, навіть трохи змусив похвилюватися. Він начебто з українцем етнічним, який зараз виступає за іншу країну, Філіпом Акіловим, боксував. І перший раунд навіть судді віддали супернику. Потім Олександр зібрався, він важко входив у поєдинки, зібрався і забрав цей бій. Потім перший раунд 2-3, потім 4-1, 4-0 і все. Олександр Хижняк іде далі. І знаєте, тут цікава ситуація. Олександр через прес-службу
Національного олімпійського комітету повідомив, що він не дає інтерв'ю до медальних сутичок або, не дай Боже, якщо щось станеться інакше. Так що почекаємо коментарів Олександра Хижняка. Ну і нарешті я не дійшов до того, що відбувалося тут. Скажу, що Маргарита Писоцька програла в настольному тенісі, припинила боротьбу. А Аліна Бугрова провела гарний поєдинок проти чешки Терези Швабілової. Виграла першу партію 21-18, у другій поступилася 21-19 і в третій 21-18 знову виграла. Але цього виявилося недостатньо для того, щоб одна з наймолодших спортсменок Олімпіади в цьому виді в бадмінтоні продовжувала боротьбу. Там така закрутка між трьома іде. Так ось індонезійка, якою Поліна поступилася 0-2, переграла чешку і вийшла з цієї групи. Поліна посіла друге місце. Мені пощастило з нею поспілкуватися. Дуже позитивна дівчина, дуже розуміє свої сили, розуміє, що їй потрібно робити далі. Відразу після. І вона знає, до чого вона прагне. Так що деталі цієї розмови будуть опубліковані в газеті «Україна Центр» вже в моєму підсумковому огляді за другий тиждень. І що ще? Вікторія Ус на каноє. Вона тут виступає у висловальному слаломі і на каноє, і на байдарці. Так ось у каноє вона також пробилася до півфіналу. Подивимося, чи вдасться їй пробитися до фіналу. Ну, ми в усякому разі цього хочемо. Михайло Усач програв у стрільби з луку у першому номеру світового рейтингу, а сам Михайло, він 167-й, здається, чи 267-й. Ну, тому набрався досвіду. Все ж таки, це Олімпіада, і тут всі найкращі, і тут можна зустрітися з суперником такого рівня. Тому побажаємо Михайлові подальших успіхів. Денис Кисіль на дистанції 200 метрів батерфляєм не зміг, показав 24-й результат, не кваліфікувався до півфіналу. А ми очікуємо на старт Владислава Бухова після невдачі. Після невдачі Михайла Романчука на 800 метрівці наша головна надія Владислав Бухов. І, звісно, Романчуку потрібно зібратися на 1500 метрів. Ну і, здається, все по сьогоднішньому дню, якщо я нічого не упустив у своїх дописах. Тепер про теніс. Сьогодні грали і Еліна Світоліна, і Марта Костюк. Я перебував на третьому зазначеністю корту. Тут подивився всю гру Еліни Світоліни проти дворазової переможниці турніру Великого Шолому. Вона вигравала і тут на Ролан-Гаррос Барбара Крейчико. Вона вигравала на Уімблдон. Я дивився гру цієї майстрині. Мені важко сказати, за рахунок чого, але вона не видає нічого геніального. Як часом Іга Свіонтек, яка тільки що ж виграла ось прямо тут на центральному корті за нами. Як Рафаель Надаль, як Карлос Алькарас, які зіграли в парі і також виграли і пробилися до чвертьфіналу, як Іга Свіонтек. Але вона так вперта, дістає всі м'ячі, програвала Еліні, зробила брейк, перевела на тайбрейк, на укорочений гейм, і виграла цей тайбрейк. Потім Еліна зібралася, забрала другий сет, а в третьому обмінювались брейками по два брейки. Нарешті третій брейк уже на подачі Еліни став вирішальним. Барбара Кречикова, Еліна сказала, що дуже важко, вона втомлена, ну і їй потрібно відновитися для подальшої боротьби. Ну, не судилася, вона виграла для нас медаль на попередній Олімпіаді, бронзову. Тут вона вибила Джесіку Пігулу, третю ракетку світу, тому залишається лише подякувати Еліні за ці неймовірні емоції. Ну, а хто у нас сьогодні героїня? Це Марта Костюк. Марта Костюк в надважкому поєдинку переграла гречанку Сакарі, причому перший сет знову залишився за суперницею. Марта вела 3-0, потім
Бачите, які емоції, ось прямо на цьому корті, сьомому, де зараз лунають емоції, грала Марта Костюк. І я на кінцівку встиг сюди. Так що дивіться і мої соцмережі, там фото і відео. Так ось, Марта Костюк потім переломила хід подій, взяла другу партію на тайбрейку, а третю виграла більш впевнена і сказала, що дуже важко їй було подавати. Велика спека, сьогодні там за 40 градусів на корті, і їй дуже важко, вона... Не було тієї того налаштування. Вона щаслива, що вона виграла, але сподівається, що в наступному поєдинку проти Векіч, яка, а ви знаєте, у жіночому турнірі програла друга раз ракетка світу Кока Гау. Програла італійка Піоліні. Виграла лише Іга Свіонтек. І оця сітка, де йде Костюк, якщо вона пройде Векіч, то є непогані шанси, постукаємо, але будемо сподіватися, що щастя буде на нашому боці, і завтра Марта Костюк подарує нам радість. Ну, начебто все на сьогодні. Завтра буде новий день, нові очікування, нові переживання. Я намагаюся передавати вам все, що бачу, навіть ось ті емоції, які є на цьому, на цих величезних змаганнях. Вибираю такі локації, ну, якщо не в прес-центрі, то ось тут, в чудовій атмосфері. Ми обов'язково ще й на інших видах побуваємо, там, де в нас будуть гарні перспективи. Це Юрій Лючик із Олімпійського Парижу, спеціально для всіх шанувальників спорту. Слава Україні, слава Збройним силам України. До завтра, до наступного Олімпійського дня.